Всім привіт! У нас сьогодні другий день відпочинку в Сан-Августін. Зараз ми проснулись, підійшли в лобі тут, до речі, я зрозумів, Starbucks кафешка. І ми собі замовили, я собі замовив круасан з латте. Зараз будемо снідати і їхати на пляж, відпочивати, смажитися трошки. Так ввічливі, гарно обслуговують, так, ну і типовий Starbucks. Ось так. Приїхали ми вже на пляж. Тут вітер дуже сильний, надіюсь, що не буде так сильно задувати мікрофон. Червоний прапор тут. Рятівник є. Стоїть, можете побачити. Ось такі сильні хвилі. Що більшість, звичайно, в таку погоду бажано не плавати. Там пише, що як закритий. Але тут я бачу, деякі люди трохи плавають, там просто м'ячі кидають. Або тут я бачу на цьому, я не знаю, як цей вид спорту називається, там де на дошці з парашутом так літають. Теж прекрасно. Вітерець є, зато не так гаряче, як вчора. Що можна собі легенько підзагоріти і не відчути тої просмажки, коли дуже гаряче стає. Зараз покажу вам поближче хвилі. Це, напевно, отак літати страшно. Тут треба так вміти, щоб... Ой, який він піке робив. Цікаво, як він приземлить цей парашут свій. Іде до рятівника щось казати. На цьому пляжі тільки є просто 2 біотуалета. На вчорашньому пляжі, якому ми були, то там був туалет, ще душ безкоштовний, то можна собі було змити сіль зі шкіри. Він так стоїть і тримає. Напевно, не тяжко йому. Зараз собі присяду. Буду пити кавусю з Starbucks. До речі, кава з Starbucks така собі. Не подобається. Дорога і не смачна. Бувало смачніше. А ось тут я вам покажу також таку штуку, що ми бачили і на Пуерто-Ріко. Це кладки черепах. Так позначаються. Ось так. Це показує, що тут не можна ходити, що тут черепахи відклали свої яйця. Так огороджено. Хороша погода. Так пити каву з таким краєвидом. Мужчина з металодетектором собі ходить, шукає різні речі. Кожного своє хобі. Напевно, щось цікаве знаходить завжди. Тут багато, напевно, всяких прикрас, копійочок гублять.
він це знаходить собі. Вже куча народу трохи стало, під'їхали тут. Коли ми приїхали, майже людей не було, а тут вже куча. Машин багато припаркованих. Такий прикольний джипик. Хтось, здається, з військових. Такий прапор має. Якийсь моряк там намальований кораблик. Таке розмежування є, щоб машини не заїжджали. Там, де люди відпочивають. Я знаю, на деяких пляжах там немає такого розмежування, там, наприклад, Дейтона Біч. Може машини їздити там, де люди відпочивають собі. Ось тут вишка рятівника з червоним прапором. Світом музику слухає, має бінокль. Вітер такий сильний став. Весь берег в ракушках вкритий. Аж Панаму злітає. Ми вже зібрались, йдемо на машини і їдемо в готель, помиємось і будемо їхати на обід. Певно, поїдемо в італійський ресторан, те, що ми вчора пробували поїхати, а він був зачинений через свято. Тут на вході збирають гроші, там, здається, $10 з машини за заїзд на пляж. Зараз я покажу ціни. Скільки коштує заїхати на самий пляж. Напевно, тут до якоїсь певної години можна тільки заїжджати, просто шлагбаум. А ось і ціни, скільки коштує. Такі вулички. Такі гарні пальми. Приїхали ми в італійський ресторан, називається Violas. Ми, до речі, були тут рік назад на моє день народження. І зараз замовили собі 2 супа лобстер і піцу, якусь італійську там з сиром, не пам'ятаю, як вона саме називається. Порівняємо цей суп з вчорашнім, з іншим італійським рестораном. Надіюсь, буде смачно. Минулого року, коли ми тут були, нам дуже сподобалось. Тут піца була смачна і цей суп. Зараз хочемо собі нагадати. Ми, до речі, сюди тільки їхали до того ресторану. Бо хресники дуже запам'ятали цей суп. І це найулюбленіший її суп. І приїхали сюди. Треба, щоб сходити сюди в ресторан, бо ми вчора сюди приїжджали, а тут, на жаль, було зачинено. Було свято. І тут, до речі, дуже пахне приємно. Таким сиром, пармезаном, а в туалеті пахне таким димком, такими свічками. Дуже гарно. Подобається такий затишний будиночок сімейного типу. Ось так виглядає. Дуже апетитно. З кусочком хлібчика такого багету. Такий підсмажений. Такий хрустить дуже сильно. Зараз будемо їсти.
Якщо будете в Сан Августін, заїжджайте сюди, не пожалієте. Суп коштує $7, не дуже дорого. Нам таку здоровенну піцу. Він говорив, що ми перші, хто замовив таку велику піцу. Ми думали, що вона менша, але вийшла дуже велика. Ну, тут такі штучки, щоб брати. Зараз покажу, як вона виглядає. Як пахне. Дуже ніжно. Будемо пробувати. Не трошки підгорів, хіба такий запікся забагато. Такий можете побачити. Такий хрусткий дуже, але доволі смачна. Поїли і їдемо ми назад апартмени. Не апартмени, точніше готель. І переодіваємось і йдемо в центральну частину міста, познімаємо місто, коли людей не дуже так багато. Вчора дуже багато було. Чек вийшов там $22 піца, плюс $14 два супа, $48 з чивами вийшло, заплатив. Не багато, з іншими ресторанами. І дуже смачно, то рекомендую. Приїхали в центр міста, йдемо зараз в музей, коледж. Покажемо вам, як він виглядає тут. Погода хороша, не дуже гаряче. Сьогодні хоча б ми знайшли парковку. Вчора дуже довго шукали. І, до речі, дорого було там, рахуйте. Ми заплатили за парковку $20. А зараз ми поки що заплатили за 3 години $7. Флаклер коледж називається. Прапор вже зняли цей, що був вчора. Зараз йдемо в цей коледж. Так, тут зустрічає якийсь пам'ятник. Комусь дядькові. Генрі М. Фланглер. Це в честь цього дядька цей коледж. Тут така брама. Виглядає. Такий гарний. Тут фонтан. З такими жабенятками, які плюються. Гарна архітектура. Тут якийсь надпис зразу пише. Цікаво, тут він завжди був тим коледжем, чи тут раніше хтось жив. Ой, тут прохолодою повіяло. Такі тут краєвиди. Така різьба з дерева. Дуже гарно. Тут, я розумію, майже все з дерева зроблено.
Тут набір пляшок різних. Американських Pepsi, Mountain Dew, Root Beer. Така архітектура цікава. Тоже тут якась риба. І тут на неї жаба дивиться. Ну таке більш як іспансько, якийсь індійський стиль, правда? З такими воротами. Тут теж якийсь такий замок. Чи тут церква, здається. Тут навіть бруківку виставили в центральній частині. Така ще одна маленька церква. Такі старенькі дерева. Тут також якась пушка стоїть. Тут такий сад невеличкий. Hacia las puertas. Цей парк окружений прямо різними церквами. Така альтанка. Що колокола грали. Напевно, кінець служби була. Зараз під'їду до набережної. Там будуть яхти. Тут ще один пам'ятник. Понкеделон. Лідер близько цього місця пише. 1513 рік. Пахне морепродуктами. Десь тут, напевно, неподалік ресторан є. Тут міні-гольф грають люди. Якийсь Harbor Master Park. Тут яхти стоять різного плану.
Можу трохи вітер задувати. Я не взяв цю таку лохмату штучку на мікрофон. Ті яхти різні. Ось маленьке з прапором Трампа. Це теж така непогана. Свій люди навіть приїжджають, припливають сюди, живуть декілька днів на тих яхтах. Is from Arizona. So like, Christmas. So we're Це теж така велика, не маленька. Тому ззаді ще місце на джетські. Лавін. Джексонвілл, Флорида. І тут ще одна. Та величенька. З такими баштами зверху. Оце, напевно, саме найкрутіше виглядає так. por acá. Ey. Непогано так. Люди не бідні сюди приїжджають на таких яхтах. Тут зразу є підключення електрики, щоб собі можна було, не використовуючи мотор, коли це зараз включати. Певна електрика, вода підключається зразу. І можна собі жити на яхті зразу. Тут такі квіти розквіли. Такий заклад крутий. І ось така вся набережна. І тут теж якась така парковка, де вони причалюють собі яхти. Видно з тієї сторони маяк, чуть-чуть його, куди завтра ми поїдемо. Так собі жити тут на березі моря, але тобі завжди тут буде заважати, напевно, турист.
також експлуатують бідних коників на тих каретах в таку жару. Тут ціла сім'ю везуть. Але бідні коники, коли їх перестануть мучити. Тут такий якийсь променад. Пам'ятник. Шопінг-центр. Ой, тут прохолодно дуже. Різні всякі. To all I say, never give up, never surrender. Якась гадалка. As wood Гадалка автомат називається. Тут магазин Цагар. Так, взяв водичку собі. $2 проста негазована водичка. Такі ціни у туристичних місцях. Всякі мило продають тут. Якийсь цікавий магазин ляльок. Ще один тут такий гадалка, автомат. Також магазин іграшок. Якийсь магазин шляп. І на кінець ми дійшли до ресторану. Тут різні такі фотографії старі. Чи то типу під старі. Як розумієте, просто фотостудія, співприходите, вас одягають, і ви фотографуєтесь, як заманете, як забажаєте. Тут морозиво. Тут якраз є гострі соуси і сумки. Магазин гострих соусів і сумок. Перший раз таке бачу. Тут теж якийсь арт. Магазин якийсь. Різні скульптури. Дуже дивні. Охолонув трохи. І можна тепер йти далі. Тут цікаві такі балкончики зроблені. Багато різних магазинчиків. Айскрім, морозиво. Така собі 100-метрівка, яка є в кожному місті.
Такі цікаві будинки. Балкончики. Тут теж такі мають сади, будинки. Чим далі, тим більше народу стає. Всякі пекарні, горішки, политі шоколадом. Дуже голосно. Дуже багато всяких тематичних тут закладів. Цікавих. Такий в старенькому будиночку зроблений. Якісь лазані поприносили. Музичка. Багато крамниць з морозивом. Те, що треба для людей в таку жару. Тут вийшли на замок. Тут пальмочки. І пішли ми до того замку. Якісь українці пішли чути українську мову. Якась вишка така оглядова. In the vlog, bro. Yeah. Попали на мій блог. Вічливі американці. Знову тих бідних коників тут мучають. Ледве йде. Змучились і йдемо додому. Ще ж йдемо на паркінг і їдемо в готель. Тут такі різні автобуси ще є з екскурсіями. Їдемо відпочивати в готель
Завтра зранку вставати. Поїдемо на маяк і будемо веселятися. Все, радий, що були з нами. Підписуйтесь, якщо не підписані, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па. Я вирішив собі в басейн пройтись, поплавати трошки. Ось вам покажу, як тут виглядає він. Тут зали, гантелі, велотренажер, орбітрек і 2 бігові доріжки. Тут рушники є. До речі, візьму рушник, щоб там у басейні повитиратися. Ось такий басейн. Там ще якісь люди плавають. І тут басейн невеличкий. Собі можна трошки поплавати буде. Водичка ідеальна, тепла, не тепла. Не чути так сильно хлоркою. Можна собі плавати. Once in a while, I used to